тверезим під час своєї мандрівки. Адже ризикуєш вийти на лід в літніх кросівках. Подякуй Богу за змогу на двох тримати підлогу. Ти маєш міцну опору, далі продовжити вгору. Тим паче, що тут раді тільки чорту. І усміхненим обличчям ти кидаєш виклик вовкам. Тим паче, що за здобич будеш ти, якщо міцно не триматимеш меча, щоб ти до мети. На заднім фоні промайнули титри. Ті, хто були за спиною, рахували мої цифри. Вони мотивували мої дії. З неба прилетіли птахи, я прибавив їм нулі, ей. Наразі прагну залишатись вірним своїм принципам і вірі своїм рідним, це мій рівень. Really intense work in this. I'm glad that we have a beautiful team, a very strong team. Everyone knows what we're doing.